облдержадміністрації пана Скальського. Нам би хотілося все ж таки, щоб пан президент почув нас, тому що він декларував, що буде чути громаду і буде призначати на посади людей, порадившись з громадами тих регіонів, де відбувається призначення. Я хотів би запросити до мікрофона наших друзів для того, щоб вони прояснили і розказали про ту ситуацію, яка склалась на теренах Вінниччини. Отже, я прошу до мікрофона Володимира Володюка, полковника полку Івана Богуна і українського козацтва. Прошу, Володимир Володюк.